Матері і жінки мобілізованих із Приморського краю звернулися до Путіна, ну тому що кажуть, що не чує їх місцева влада, хоча вони неодноразово звертаються. З чим звернулися? З тим, що їхніх героїв, захисників заїдають воші. Находясь на первой линии, у них не было замены для отдыха, нет возможности соблюдать личную гигиену, отчего у военнослужащих завелись белевые вши и началась чесотка. Должная медицинская помощь не оказывается, вследствие чего обострились хронические заболевания. Также нашим парням не предоставляется гуманитарная помощь, в том числе спецоборудование. Обмундирование пришло в негодность, новое не доставляется. Яка несподіванка? Насправді ні.